День Святого Валентина – справжнє свято любові. Саме в такий день Мукачівським відділом реєстрації актів цивільного стану передбачено ряд заходів для всіх закоханих. Найголовніше, саме 14 лютого звичайний графік роботи ДРАЦУ буде продовжений. Цього року наш відділ є учасником всеукраїнської такої акції, започаткованої ще минулому році Міністерством юстиції України «Кохання поза часом». Це й означає, що цьому році ми з 8 години до півночі є відкритими. Є можливість подачі заяви, реєстрації шлюбів. Щодо завтрашнього дня, то планується і реєстрація шлюбів, і подача заяв. Також вже традиційно пари можуть стати учасниками послуги «Шлюб за добу», яку у Мукачеві започаткували ще минулого року. Започатковано цей проект «Шлюб за добу» в Мукачеві минулого року в січні. 17, якщо бути чітким, то 17 січня була в нас перша пара, яка зареєструвала цей шлюб. Місце проводження у нас передбачено замок Паланок, наш історичний музей. Є дуже доречним місцем, дуже цікавим. Проте варто пам'ятати, що створення сім'ї – важливий та відповідальний крок. Як наразі, то охочих буде, наскільки багато побачимо завтра, але є прекрасна дійсно нагода, щоб скористатися цим і реалізувати те, що, мабуть, інколи залишаєш на потім і думаєш, що воно десь якісно прийде, але є такі акції, які допомагають, мабуть, для рішучості. Тобто, хай люди скористаються такою можливістю, люди, закохані пари, і приходять, подають заяву. Але пам'ятаю, що дійсно це є важливий крок, є відповідальним. Тож, закохані, вже завтра можете скористатись можливістю та зробити важливий крок для ваших відносин. І саме 14 лютого стане особливим днем у житті вашої пари.